Бруд, але душа. Розділ перший Клоака та її сюрпризи. Жан Бальжан опинився в паризькій клоаті. Ще одна схожість між Парижем і морем. Пірнувши в нього, можна потонути, як в океані. Перехід був надзвичайно разючий. В самому центрі міста Жан Вальжан вийшов з міста, і за якийсь момент, піднявши покришку і знову закривши її, перейшов від світла білого дня до абсолютної темряви, від полудня до полуночі, від страшного гамору до мовчанки. Від грому пострілів до мертвої тиші могили, і ще перекрученішим і давнішим способом, ніж колись на вулиці Полонсо, від найнеминучішої небезпеки до найцілковитішої безпечності. Раптове падіння в льох зникнення в підземній в'язниці Парижа покинути вулицю, де скрізь була смерть, і потрапити в цю нібито гробницю, де було життя. Чудний то був момент. Кілька секунд Жан Вальжан стояв, мов приголомшений, і, дивуючись, прислухався. Під ногами його зненацька відкрилася пастка, і в ній був порятунок. Небесне милосердя врятувало його до певної міри по зрадницькому, чарівні засідки проведіння. Поранений тільки от зовсім не ворушився, і Жан Вальжан не знав. Приніс він оцю яму живого чи мертвого. У перший момент він ніби осліп, жан Вальжан враз перестав бачити будь що йому здавалося також, ніби він враз і оглух він не чув більше нічого несамовита буря вбивства, що бушувала за кілька футів над його головою, як ми казали, доходила до нього через товстий шар землі невиразним, приглушеним шумом. Неначе гомін, який чуєш в глибині. Він почував твердий ґрунт під ногами, ось і все. Але цього було вже досить для нього. Жан Вальжан простяг одну руку, потім другу, доторкнувся з обох боків до стін і зрозумів, що прохід вузький. Послизнувшися, він довідався, що плити підлоги вогкі він обережно зробив крок, боячись якоїсь ями, ринви або провалля. І переконався, що плити йдуть далі. Сморід, оповивши усе, указав йому на місце, де він опинився. Через кілька секунд Жан Вальжан не був уже сліпий з отвору, крізь який він спустився, падало трохи світла, і зір його призвичаювався до цього льоху. Він починав бачити дещо коридор, куди він всунувся, жодне слово не відповідало краще його становищу. Був замурований за його спиною. То був один з тупаків, які спеціалісти називають рукавами. Перед ним стояв другий мур мур темрявий. Світло з отвору падало тільки на 10-12 футів від того місця, де стояв Жан Вальжан, і кидало білуваті плями на кілька метрів мокрої стіни каналу. Далі була густа пітьма. Здавалося, що ця жахлива пітьма. Поглине того, хто насмілиться заглибитися в неї. А втім, увійти в цю стіну туману було можливо, і навіть потрібно треба було ще й поспішати. Жан Бальжан подумав, що, побачені ним грати, можуть помітити й солдати, і що все залежить від випадковості вони теж можуть спуститися в цей колодязь і обшукати його не можна було гаяти й хвилини він поклав Маріуса на землю. Потім підібрав знову, це слово теж, до речі, тут, завдав собі на плечі і пішов. Він рішуче ступив у морок. Насправді, вони не були врятовані так, як уважав Жан Вальжан, їх чекали інші, і не менші небезпеки. Після виру й блискавок бою печера, повна мігазмів та пасток, після хаосу клоака. З одного кола пекла. Жан Вальжан потрапив до іншого. Зробивши з півсотні кроків, Жан Вальжан мусив зупинитися. Перед ним постало одне питання Коридор упирався в інший вузький прохід, поперечний там було дві путі яку обрати повернути праворуч чи ліворуч, як орієнтуватися в цьому чорному лабіринті? В такому лабіринті, зазначали ми, є провідна нитка. Його схил спускатися схилом значить іти до річки. Жан Вальжан зразу ж зрозумів це. Він сказав собі, що це імовірно стічні труби під ринком, що взявши ліворуч і спускаючися схилом, він через чверть години дійде до сени одним з витоків між мостом міняйл і новим мостом, тобто серед білого дня з'явиться в найбільш залютненій частині Парижа. Може, це буде оглядовий лаз на якомусь перехресті. Легко уявити собі здивування перехожих, коли вони побачать, як з під їхніх ніг з землі вилазять двоє закривавлених людей з'явиться поліція, попередять військовий караул сусідньої кондегардії їх арештують раніше, ніж вони вийдуть? Краще вже заглибитися в цей лабіринт, звіритись на цю темряву і покластись у всьому на проведіння. Жан Вальжан пішов угору і повернув праворуч. Коли він звернув за ріг галереї, далеке мерехтливе світло з отвору зникло. Завіса мороку знову обгорнула його, і він знову не бачив нічого. Але він усе ж таки йшов уперед і так швидко, як тільки міг. Руки Маріуса оповивали його шию, а ноги звисали за спиною. В одній руці він тримав обидві руки Маріуса. Другою мацав стіну. Щока Маріуса доторкалася до його щоки і прилипала до неї, бо була вся в крові. Він почував, як по ньому тече і збирається під одяг теплий струмок, кров Маріуса. Разом з тим, вогка теплота біля його вуха, яке доторкалося до уст пораненого, свідчила про дихання, тобто про життя. Коридор, що ним тепер ішов Жан Вальжан, був не такий вузький, як попередній. Жан Вальжан пересувався в ньому з деякими труднощами. Вода вчорашнього дощу стекла ще не уся, і утворювала невеличкий потік якраз посередині донної плити. Щоб не мочити ніг, Жан Вальжан мусив притискуватися до стінки. Він ішов у пітьмі і скидався на нічний привид, що навпомацьки бродить у мороку під землею. Загублений у цій кровоносній системі примарий. А втім, помалу, може, тому, що в цей густий туман проникало трохи розсіяного світла з далеких отворів, може, тому, що очі його звикали до темряви, але Жан Вальжан починав щось бачити і неясно відрізняв то стіну, в притул під якою йшов, то склепіння коридору. Зіниці розширюються у мороку і починають бачити в ньому світло. Подібно до того, як душа розширяється в нещасті й починає пізнавати в ньому бога. Орієнтуватися було дуже важко план стічних труп відбиває, сказали б ми план вулиць над ними. В тодішньому Парижі було 2200 вулиць, уявімо ж собі цей темний, заплутаний ліс галузок, що його звуть Клоакою. Вся наявна на ту добу система труп, якби її витягнути в одну лінію. Мала б одинадцять л'є завдовжки. Ми говорили вже, що завдяки особливо посиленій діяльності тридцяти останніх років сучасна мережа має тепер не менше, ніж 60 л'є. Жан Бальжан помилився з самого початку. Він гадав, що стоїть під вулицею Сен Дані, але на жаль, це було не так під вулицею сен Сен-Дані проходить стара кам'яна труба часів Луї тринадцятого. Яка впадає в колектор, що зветься головним каналом. Вона має лише один поворот праворуч, на висоті колишнього двору див, і єдиний боковий хід, канал Сен-Мартен, чотири рукави якого перехрещуються в одному місці? Труба ж трюандрі що вхід до неї був біля ресторанчика Корінф, ніколи не сполучалася з підземним каналом сен дені вона впадала в трубу Монмартра, і саме нею. Ішов тепер Жан Вальжан. Тут заблукати було дуже легко Монмартрський стічний канал, один з найбільш покручених зі старої мережі. На щастя, жан Вальжан проминув уже канал ринку, який і на плані має надзвичайно заплутану, наче купа брамщогул, геометричну фігуру, але перед ним лежала ще не одна перепона, і не один ріг вулиць, бо це ж вулиці. Що здаються в темряві знаками питання. По перше, ліворуч величезний канал Платієр, якась китайська головоломка, з цілим хаосом переплутаних паростків каналів у формі літер Т та З, які проходять і під головним поштампом, і підкритим хлібним ренком аж до сцени, де канал закінчується у формі літери Уай. По друге, праворуч, кривий коридор вулиці Кадран з трьома відростками тупиками. Потретє, ліворуч, рукаву Майлі, який майже біля входу розгалужується, мовила, а потім, ідучи зигзагами, впадає у велику Луврську водозливну печеру з силою відгалужень і відрізків. Нарешті праворуч був тупиковий коридор вулиці Женер, не рахуючи вже численних маленьких рукавів до кільцевого каналу, що один тільки й міг привести його до якогось далекого, тож певно і безпечного виходу. Якби Жан Вальжан мав хоч яке-небудь уявлення про все, що ми тут зазначаємо, то саме обмацування стін швидко показало б йому, що він не в підземній галереї вулиці Сентені, замість старовинного тесаного каменя, давнього архітектурного стилю по королівському величного навіть у стічних трубах з підлогою й опорною кладкою з граніту на масному вапні, що коштувало по 800 ліврів за туаз – він відчув би під рукою дешеву, сучасну, хитру-мудру економічну цегляну стіну з фундаментом із жорнового каменю на гідравлічному цементі, що лежала на бетоні і коштувала по 200 франків за метр, буржуазне мурування, як кажуть, господарським способом. Але нічого цього жан Вальжан не знав, він ішов просто вперед, з тугою в душі, але спокійно. Нічого не бачачи, нічого не знаючи, віддаючись на волю випадку, тобто звірившись на проведіння. Поволі, проте, його починав охоплювати жах, темрява вокруг нього пробиралась і в його мозок, він ішов навмання. Цей аведук клугакий, страшна споруда, він звивається так, що паморочиться голова. Жахлива то річ опинитися в цьому Парижі, де панує вічний морок. Жан Бальжан мусив знаходити і мало не винаходити дорогу, не бачачи її. В цій невідомості кожен його відважний крок міг бути останнім як вийде він звідти, чи знайде який небудь вихід, чи знайде його вчасно? Чи можна проникнути в неї і пробитися крізь цю підземну губку з кам'яними комірками? Чи не заплутається він у темноті, натрапить на щось таке непереборне, що потім не вийде? Чи не умре Маріус від втрати крові, а сам він від голоду? Чи не загубляться вони нарешті десь обоє, та чи не обернуться на скелети в якомусь темному кутку? Жанбальжан не знав нічого. Він ставив собі всі ці питання і не міг відповісти на них. Нутрощі Парижа безодня, він був як пророк у череві страховища. Раптом він здивувався цілком несподівано він помітив, що, продовжуючи йти прямо, він уже не піднімається вгору, вода струмочками на підлозі змочувала йому не передки чобіт, а каблуки. Канал тепер спускався. Чому? Невже він зненацька вийде до сени? Небезпека була велика. Але повертати назад було б ще небезпечніше. Жан Вальжан ішов уперед. Ішов він, проте, зовсім не до сени, правий берег її в Парижі має вигляд горба з двома схилами один спускається до сени, а другий до головного каналу. Гребінь горба, цей вододіл іде дуже примхливою лінією. Найвищі точки пункти вододілу лежать у каналі Сен Авуа. По той бік вулиці Мішель Леконт в Луврському каналі, коло бульварів і в каналі Монмартр біля ринку. До цього найвищого пункту і дійшов Жан Вальжан. Він ішов у напрямі до кільцевого каналу і був на вірному шляху, але він не знав нічого. Кожен раз, зустрічаючи розгалуження, він обмацував роги. І коли виявляв, що за поворотом новий коридор звужується порівняно з тим, де перебував, не входив до нього, а йшов далі, цілком правильно вважаючи, що кожна вуща галерея повинна закінчитися тупиком і віддалити його від мети, тобто від виходу так оминув він усі чотири пастки, які в мороку наставляли на нього, перелічені нами чотири лабіринти нарешті настав момент. Коли він зрозумів, що вийшов з охопленої повстанням частини Парижа, де барикади знищили вуличний рух і прийшов у підземелля живого, нормального Парижа. Над головою його нараз віддалено, але безупинно щось греміло токотилися по бруку екіпажі. Жан Вальжан ішов уже з півгодини так принаймні рахував він сам, але й не думав про перепочинок. Він тільки змінив руку, якою підтримував Маріуса. Темрява була ще глибша, ніж раніше, але це й заспокоювало його. Раптом Жан Вальжан побачив перед собою свою тінь вона віддалялася на майже невидимій плямі червонуватого світла, що злегка забарвлювала в пурпур підлогу під його ногами та склепіння над його головою, і пересувалася праворуч і ліворуч по запліснілих стінах коридору. Вражений цим він обернувся. Позаду, в тій частині галереї, якої він тільки найшов, хоч він і гадав, що десь дуже далеко, продряпуючись в густій пітьмі, горіла і, здавалось, дивилася на нього якась жахлива зірка. То сходила в клугаці страшна поліцейська зоря, а за цією зорею безладно йшли вісім чи десять чорних, випростаних, хистких. Грізних постатей Розділ другий ПоЯснення 6 серпня в день було наказано оглянути стічні труби. Виникло побоювання, що переможені використають їх як притулок, і, поки генерал Бюжо вимітав Париж наземний, префект Жіске обшукував Париж підземний. Така подвійна, але внутрішньо єдина операція вимагала застосування подвійної стратегії державної сили. Репрезентованою угорі армією, а внизу поліцією. Три загони поліції та частильників Клуаки досліджували підземні шляхи Парижа один загін на правому березі, другий на лівому, третій у старому місті. Поліцаї були озброєні карабінами, булавами, шаблями і кинджалами. Жанна Бальжана освітлював у цей момент ліхтар патруля, що обшукував правий берег. Патруль цей тільки но відвідав криву галерею і три тупаки під вулицею Кадран. Поки вони з ліхтарем обшукували їх, Жан Вальжан зустрів на дорозі вхід до галереї, встановив, що вона вужча за головний коридор і не зайшов туди він проминув її. Поліцаєм, коли вони вийшли з галереї Кадран, здавалося, ніби вони почули кроки в напрямі кільцевого каналу то й справді були кроки Жана Вальжана. Сержант, начальник патруля, підніс ліхтар угору і весь загін почав дивлятися в туман, звідки долинав до них шум. Жан Жанбаджан пережив страшну хвилину. На щастя, тоді як він добре бачив ліхтар, люди біля ліхтаря не бачили його. Ліхтар був світлом, а він тінню. Він стояв далеко і губився в навколишній пітьмі. Він притисся до стіни і спинився. Правда, він не усвідомлював, що там рухалося позад нього. Безсоння, голодування, хвилювання викликали марення навіть у нього. Він бачив світло полум'я, а круг того світла якісь привиди. Що воно таке? Він не розумів. Жан Вальжан став, шум припинився. Патруль прислухався і не чув нічого. Вдивлявся і нічого не бачив. Люти радились. За тих часів на цьому місці Монмартерського стічного каналу було так зване службове перехрестя згодом ліквідоване, бо потоки дощової води під час грозових злив утворювали там маленьке внутрішнє озеро і створювали затори. На цій площадці міг уміститися весь патруль. Жан Бальжан бачив, як привиди стали колом. Їхні немов собачі голови зблизились і шепталися. Внаслідок наради поліцейські пси вирішили, що вони помилились, що ніякого шуму вони не чули і нікого не бачили, що заглиблюватись в кільцевий канал нема рації, що це було б марним витрачанням часу, і що треба поспішати до Сен Мерії, бо коли й можна зробити щось і викрити якогось бузенго, тобто повстанця, то лише в тому кварталі. Час від часу політичні партії ставлять нові підметки на старі образливі прізвиська. У 1832 році слово бузенго заступало слово якобінець, що вийшло уже з ужитку, і передувало майже невживаному тоді слову демагог, що так добре прислужилося потім. Сержант скомандував повернути ліворуч униз до сене. Якби їм спало на думку розділитись на два загони і піти в обидві сторони, то жана Вальжана упіймали б, доля його висіла на цій волосинці. Інструкція префектури, ймовірно, передбачаючи можливу сутичку з численним загоном повстанців, забороняла таке роздріплення патрулів, отож патруль рушив далі, а Жан Вальжан залишився позаду. З усього цього Жан Вальжан помітив тільки те, що ліхтар раптом повернув і зник. Перше ніж вирушити в дальшу путь, сержант, щоб заспокоїти своє поліцейське сумління, відступаючи з місця, вистрілив з карабіну в напрямку, де стояв Жан Вальжан. Луна пострілу перекотилась по земеллю, неначе бурчання в нутрощах якогось титана. Кусок штукатурки, що з плюскотом впав у струмок за кілька кроків від Жана Бальжана, показав йому, що куля вдарила в склепіння над його головою. Повільні розмірені кроки розлягалися ще якийсь час по кам'яних плитах коридору, поступово все згасаючи відстаню. чорні постаті віддалялися, світло ледве мерехтіло червонястими плямами на стелі, потім зникло зовсім. Глибока мовчанка, суцільна темрява настали знов, і глуха тиша і непроглядний морок запанували знову. Жан Вальжан, не насмілюючись поворухнутись, довго ще стояв, притиснувшись до стіни і, нашорошивши вуха та широко розплющивши очі, дивився, як зникав цей патруль привидів. Розділ третій. Переслідування Тогочасна поліція треба віддати їй належне, навіть під час найтяжчих політичних заворушень неохильно виконувала свої обов'язки щодо охорони громадської безпеки. На її думку, заколот не був достатньою причиною, щоб давати волю дій різним злочинцям і забувати про суспільство тому, що уряд був у скрутному становищі. Звичайні свої завдання вона виконувала акуратно, незважаючи на надзвичайні, і це не бандежило її. Навіть на початку подій політичного характеру, наслідки яких не можна було врахувати під загрозою можливої революції, агент поліції, не звертаючи уваги на повстання та на барикади, переслідував злодія. Точнісінько щось дуже подібне до цього відбувалося й у день 6 червня. На схилі дороги правого берега Сени, недалеко від моста інвалідів. Ніякого схилу там тепер нема, місцевість змінила свій вигляд цим берегом на певні відстані один від одного йшли два чоловіки, і, здавалося, стежили один за одним той, що був попереду, старався випередити і уникнути другого, задній намагався підійти ближче. То була немовмовчазна партія в шахи, розігрувана на відстані. Ні перший, ні другий ніби не поспішали і йшли повільно обоє, неначе кожен боявся, що, прискоривши ходу, він змусить зробити те саме й свого супротивника. Здавалося, що це голодний переслідує здобич, намагаючись не дати їй помітити своїх намірів, а здобич була підозріла і трималася сторожку. Бажана дистанція між переслідуваним тхором і хортом переслідувачем зберігалася той, що старався втекти, був худий і мершавий на вигляд переслідувач був високий на зріст, міцний, суворий на вид, і, певне, небезпечний суперник. Перший, почуваючи себе слабкішим, уникав другого, але уникав страшенно лютуючий. Спостерігач помітив би в його очах похмуру злість утікача і загрозу, що є в усякому побоюванні. На відлюдному березі не було жодного перехожого, не було навіть човнярів або вантажників на пришвартованих шаландах. Добре розглянути цих людей можна було тільки з протилежного берега тому, хто дивився з них на такій відстані, передній чоловік здався б підозрілим наїжаченим обідранцем. Що налякано тремтів у своїй потертій блузі, а задній класичним представником влади, вказенного крою сюртуку, застепнутому до підборіття, читач, побачивши цих людей зблизька, можливо, впізнав би обох, які наміри мав задній певно, йому хотілося тепліше вдягти переднього. Коли людина, яку вдягає держава, переслідує когось у лахмітті. То мета її зробити так, щоб і того вдягли коштом держави. Все питання тільки в кольорі бути вдягненим у синє почесно, бути вдягненим у червоне, одяг каторжників неприємно є пурпур і для низів. Очевидно, такої неприємності та шарлату такого роду і хотів уникнути передній якщо задній дозволяв йому йти попереду, і не схопив ще його то певно робив він це, сподіваючись схопити свою жертву на якомусь цікавому побаченні і викрити водночас цілу групу. Така делікатна операція зветься Філерство. Нашу гадку підтверджує те, що, побачивши на відкосі дороги на набережній вільний фіакр, застепнутий на всі гудзики чоловік подав візникові якийсь знак. Візник зрозумів. Упізнав, очевидно, того, з ким мав справу, повернув екіпаж назад і поїхав набережною слідом за цими двома людьми. Підозрілий обітранець, який йшов попереду, не помітив цього. Фіакр котився попід деревами єлисейських полів. Над парапетом набережної виднівся бюст візника з батогом в руці. Одна з секретних інструкцій для агентів поліції містить у собі такий параграф на всякий випадок завжди мати на похваті найману карету, маневруючи так і виявляючи бездоганне знання правил стратегії, ці двоє людей підійшли до пологого спуску з набережної коло самого берега, який дозволяв тоді візникові, що їхав з пасі, під'їздити до самої води і напувати коней з річки. Пізніше цей спуск знищили для симетрії коні помирають від спраги. Зате приємно окові. Здавалось імовірним, що чоловік у блузі підійметься цим спуском, щоб спробувати сховатись на єлисейських полях, де було багато дерев, але й сила поліцаїв натомість, що від них його переслідувач легко дістане допомогу. Це місце набережної, дуже близько від будинку, перевезеного в 1824 році полковником Браком де Маре до Парижа. І відомого під назвою будинку Франсуа І. Майже поруч з ним була Кондегардія. На велике здивування свого переслідувача, чоловік у блузі не став підійматися схилом, що спускався до водопою, а йшов далі берегом попід набережною. Становище його, очевидно, робилося критичним Що зробить він, якщо не кинеться в сену? Тепер піднятись на набережну він уже не міг. Далі не було ні спуску, ні сходів. Він зовсім близько підходив до місця, де сена круто повертає під ієнський міст, а берег, де далі звужується у возеньку косу і зникає нарешті під водою. Там він неминуче мусив опинитися в пастці між стрімким муром праворуч, рікою спереду і з лівого боку, і представником влади ззаду. Правда, цей кінець берега приховували від очей купа щебеню, фотів у шість чи сім завишки, що залишалось від якоїсь зруйнованої будівлі? Невже чоловік той справді надіявся врятуватися за цією купою? Адже щоб знайти його треба було тільки обійти навколо неї? Це було б уже зовсім по дитячому звісно, він так не думав злодії не настільки наївні. Купа щебеню утворювала горбок біля самої води, що високим мисом простягався аж до стіни набережної. Переслідуваний підійшов до цього горбка, завернув за нього і зник з очей свого переслідувача. Останній, не бачачи його, не був видимим і сам, він скористався з цього, щоб облишити всякі хитрощі і піти швидше. За кілька секунд він наблизився до горбка. Обійшов навколо нього і зупинився вкрай уражений. Того, за ким він гнався, там не було. Чоловік у блузі зник абсолютно. Від купи щебеню коса простягалася ще кроків на тридцять, а потім зникала під водою, що хлюпалась під муром набережної. Увтікач не міг кинутися в сену, ні здертись на набережну, не будучи баченим своїм переслідувачем. Що сталося з ним? Чоловік у застепнутому сюртуку підійшов до води, з хвилину постояв замислений, столивши кулаки та озираючись. Раптом він ударив себе по лобу. Там, де кінчалася земля і починалася вода, він помітив під кам'яним склепінням, зачинені на замок півкруглі, широкі низькі залізні грати на трьох масивних завісах. Ці грати, схожі на двері, пробиті у морі набережної. Виходили почасти на берег ріки, почасти на саму річку, з під них витікав чорнуватий струмок, який впадав у сену. За важкими, поржавілими прутами ґрат виднівся ніби темний склепінчастий коридор. Чоловік у сюртуку схрестив на грудях руки і з докором дивився на грати. Не задовольнившись оглядом, він спробував штовхнути їх, потім потрусив. Грати не піддавалися дуже можливо, що їх тільки не відчиняли, хоч і дивно, що цього й не було чути, дарма що грати, були поржавілі. В усякому разі, їх знову зачинили. Це свідчило про те, що відмикала їх не відмичкою, а ключем. Така очевидність раптом стала зрозумілою чоловіку в сюртоку, що спробував було розхитати грати, і він обурено скрикнув От здорово, а ключ же урядовий. Потім, зараз же заспокоївшись, він усі свої затаєні думки висловив односкладовим вигуком, що бронів майже іронічно. Ну но, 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 но. Після того, маючи якусь надію, може сподіваючись побачити, як виходить з коридору той чоловік або входять туди інші, він став насторожі за купою щебеню. І почав чекати з терплячістю й люттю мисливської собаки, фіакр, кучер якого стежив за кожним його рухом, і собі спинився над ним біля парапету. Передбачаючи довгу стоянку, візник підв'язав на морде коням мокрий знизу мішок з вівсом, так добре відомий парижанам, яким, зазначимо, мимохідь підв'язує його іноді уряд. Рідкісні перехожі на Єнському мосту. Перед тим як іти далі, на мить оберталися, щоб глянути на ці дві нерухомі деталі пейзажу: чоловіка на березі і фіакр на набережній. Розділ четвертий Він теж несе свій хрест. Жан Вальжан знову рушив у дорогу і більше не зупинявся, а дорога ставала дедалі важчою. Склепіння тут лежить на різній відстані від підлоги, середня висота коридору коло п'яти з половиною футів і розрахована на людину звичайного росту. Жан Вальжан мусив згинатися, щоб Маріус не стукався об стелю, йому щомиті доводилось то нахилятись, то випростовуватись і раз у раз мацати стіни. Вогкі камені слизька підлога були поганими точками опори і для ніг, і для рук. Він спотикався в огидних покидьках міста. Продуховини вгорі зустрічалися дуже рідко. Та й світло денного сонця, що падало крізь них, здавалося блідим від світом місяця, все ж навколо було оповито туманом, м'язмами, густою пітьмою. Жанові Вальжанові хотілося їсти й пити, а надто пити, але в стічних трубах, як у морі, води повно, а пити її не можна. Страшна ми пам'ятаємо сила жана вальжана. Що завдяки його здержливим і поміркованим звичкам майже не зменшилося з віком, починало проте зраджувати його. Він відчував у тому, знесилювався, і ноша здавалася йому важчою. Маріус, може, мертвий, був важкий, як усі нерухомі тіла. Жан Вальжан ніс його так, щоб не стискати йому груди і якомога полегшувати дихання. Він почував, як у нього під ногами бігають пацюки. Один з них злякався так, що навіть укусив його. Крізь продуховані водостоки в Клоаці до нього час від часу доходили струмені свіжого повітря, і оживляли його. Коли він добрався до кільцевого каналу, було приблизно коло третьої години дня. Поширення коридору спершу здивувало Жана Вальжана, він раптом опинився в галереї до стін якої не міг дістати, розпростевши руки, і до склепіння якої не доторкався головою. І справді Великий канал має вісім футів заввишки і сім завширшки. Там, де Монмартрський канал з'єднується з великим каналом, перехрещуються ще дві підземні галереї вулиці Прованс і Абатура. Людина менш розумна завагалася би який з цих чотирьох шляхів їй вибрати. Жан Вальжан пішов найширшим, тобто кільцевим каналом. Але тут виникало питання іти вгору чи вниз. Він подумав, що гаяти часу не можна, і що йому за всяку ціну треба тепер добратися до сени. іншими словами, іти вниз. Жан Вальжан повернув ліворуч, і це вийшло на добре, бо помилкою було б гадати, ніби кільцевий канал має два виходи. Один в Пассі, а другий у Барсі, і ніби він, як показує його назва, дійсно опорізує підземний Париж на правому березі сени. Великий канал і це треба пам'ятати є ніщо інше, як колишній струмок Менільмонтан, і якщо рушити вгору, закінчується він тупиком там, де колись починався струмок, під Менільмонтанським горбком він не сполучається безпосередньо з відгалуженням. Куди збираються паризькі води, починаючи від кварталу Попенкур, який впадає в сену через канал Амло вище стародавнього острова Лув'є. це відгалуження, що доповнює колекторний канал, відділене від нього якраз під вулицею Менільмонтан масивом, який править за вододіл верхів'я й Понизя. Якби Жан Вальжан подався по галереї вгору, то подолавши тисячі труднощів, втомлений і вкрай виснажений, Підійшов би до темряви в стіні і загинув То був би кінець. Власне, повернувши трохи назад, заглибившись в коридоль Фільдюкальвер, не розгубившись на підземному, форме гусячої лапки перехресті бушра, пішовши коридором Сен-Луї, звернувши ліворуч у прохід Сен-Жіль, а потім узявши праворуч і уникаючи галереї Сен-Сабастьян. Жан Вальжан міг би добратися до каналу Амло, а звідти, якби він не заблукав у галереях, що під майданом Бастилії мають форму літери Г, вийти біля арсеналу до сени. Але для цього він мусив досконало знати всі розгалуження та проходи в лабіринті паризьких стічених труб, що нагадує величезний мардепоровий корал він же, повторюємо, зовсім не знав жахливих шляхів, якими йшов. І Якби спитати його, де він, відповів би в темряві. Інстинкт добре йому допоміг, і те вниз справді було можливим порятунком. Праворуч від нього залишались два проходи, що у формі пазурів розгалужувалися під вулицями Лафіт та Сен-Жорж, і довгий роздвоєний коридор шосе Дантен. Проминувши притоку, яка, певно, була руковом Мадлен, Жан Вальжан спинився. Він дуже втомився. Досить широка продухована, можливо, оглядовий колодязь на вулиці Анжу майже освітлювала коридор. Рухом, таким ніжним, ніби то був його поранений рідний брат, Жан Вальжан опустив Маріуса на банкет труби. Закривавлене обличчя Маріуса під блідим світлом з придуховани, здавалось, дивилося з глибини могили. Очі в нього були заплющені, волосся прилипло до висків. І скидалося на пензлики з засохлою на них червоною фарбою. Руки висіли недвижно, ноги були холодні, в куточку губ запеклася кров, кілька крапель її засохли на галстуку, на самому вузлі. Сорочка прилипла до ран, сукно одягу, ятрило зяючі порізи живої плоті. Розсунувши кінчиками пальців одяг, Жан Вальжан поклав руку на груди Маріусові. Серце щебилося. Жан Вальжан роздер на ньому сорочку, перев'язав, як умів, рани і спинив кров, що витікала. Потім, схилившись над усе ще непритомним і майже бездиханним маріусом, він при цьому тьмяному освітленні з невимовною ненавистю глянув на нього. Розтіпаючи одяг на маріусі, у кишенях його Жан Вальжан знайшов дві речі. Забутий там від учора шматок хліба і бумажник. Хліб він з'їв, а бумажник відкрив. На першій сторінці зошита рукою Маріуса було, як ми згадуємо, написано Звати мене Маріус Понмерсі. Труп мій віднести до мого діда, пана Жільнормана, вулиця Фільтюкальвер, номер 6 Маре. Прочитавши при світлі спродуховане ці чотири рядки, Жан Вальжан на миті, наче замислився. І півголосом повторював Вулиця Фільдюкальвер номер 6 Пан Жільнорман». Потім він поклав бумажник назад у кишеню Маріуса. Він поїв хліба, йому повернулися сили. Він знову завдав Маріуса собі на спину, обережно поклав його голову собі на праве плече і знову почав сходити вниз. Великий канал, що йде Манільмонтанською долиною. Її та львегом має коло двох л'є завдовжки, Поздовж більша частина його забрукована кам'яними плитами. Того факела, назву вулиць, якими освітлювали читачеві підземну путь Жена Вальжана, у нього не було Ніщо не вказувало йому, ні під якими кварталами міста він переходив, ні скільки прийшов, тільки чимраз більша блідість плям світла. Що час від часу траплялось йому по дорозі, свідчила про те, що сонце уже не так яскраво освітлює вулиці, і незабаром почне заходити, та шум екіпажів над його головою спершу перерив часто безперервний, а потім майже зовсім стихлий, дозволив Жанові Вальжану зробити висновок, що він уже не під центром Парижа, а наближається до безлюдніших місць, десь поруч зовнішніх бульварів або кінця набережних. Де менше будинків і вулиць, там менший продуховин у бруці. Темрява, навколо жана вальжана, густішала, але він, не спиняючись упомацки, ішов уперед у темряві, і раптом ця темрява стала жахливою. Розділ п'ятий Пісок, як і жінки, чутливіший, буває підступнішим. Він відчував, що ступає у воду, і що під ногами в нього не кам'яні плити а мул. В деяких місцях на морському березі Британії або Шотландії буває іноді, що людина, мандрівник або рибалка, ідучи під час відпливу по пообмілені далеко від берега. Раптом звертає увагу на те, що останні кілька хвилин йому було важко просуватися вперед. Пісок під ногами його, мов смола, береться до підошов. Це вже не пісок, а якийсь клей. Обмілена абсолютно суха, але після кожного кроку слід, що залишає нога, виповнюється водою. Око, проте, не помічає жодної зміни безкраїй берег рівний і спокійний. Пісок скрізь виглядає однаково нема ніякої різниці між твердим ґрунтом і ґрунтом, що перестав бути таким. Веселі хмарки морських бліг так само метушливо стрибають на ноги подорожнього. Людина йде своєю дорогою далі, прямуючи до суходолу, намагаючись швидше наблизитись до берега. Він не хвилюється. Чого хвилюватися? Він почуває тільки. Що з кожним кроком ноги його неначе важчають. Зненацька він угрузає, вгрузає на два чи три дюйми. Очевидно, він збочив з правильного шляху. Він зупиняється, щоб зорієнтуватися, і випадково кидає погляд на свої ноги. Ступні зникли, їх укриває пісок. Він витягає їх з піску, хоче повернутися назад, повертається, вгрузає більше. Пісок доходить йому до кісточок, він висмикує ногу з піску й кидається праворуч, пісок доходить до литок, кидається ліворуч, пісок уже під колінами в нього. Тоді з несказанним жахом починає він розуміти, що потрапив у сипкий пісок, що під ним страшна стихія, де людина не може ходити так само, як риба не може плавати. Він кидає ношу, якщо мав її. Він звільняється від усякої зайвої ваги, мов корабель, що потопає. Вже пізно, пісок уже вище коліна. Він гукає, вимахує капелюхом або хусточкою. Пісок затягає його дедалі більше. Якщо обмілена, безлюдна, якщо до берега далеко, якщо піщана коса має лиху славу, якщо поблизу нема героїв, тоді кінець. Він приречений пісок втягне його. Його засуджено на це страшне поховання, повільне, неминуче, неублаганне, яке не можна ні відстрочити, ні прискорити, яке триває годинами без кінця. Вас міцного, вільного, здорового, смерть хапає за ноги. Після кожного нового зусилля, після кожного крику затягає трохи глибше. Вона нібито карає вас за ваш опір, стискаючи ще міцніше. Вона тягне людину в землю, даючи їй змогу весь час дивитися на горизонт, на дерева, на зелені поля, на дим над селами в долині, на паруси суден у морі, на птахів, що співають, ширяють у небі, на сонце, на блакить. Вгрузання в пісок це гробниця, яка, немов приплив, підіймається з глибини землі назустріч живому. Кожна хвилина це невблаганне поховання. Нещасний намагається сісти, лягти, повсти. Всякий рух опускає його в пісок ще більше. Він випростовується, вгрузає ще глибше, він почуває, як земля поглинає його, виє, благає, волає до неба, у відчаї ламає руки. Ось він у піску до попереку, пісок сягає йому до грудей. Залишаються вільними тільки плечі. Він підносить угору руки, розлючено стогне, впивається нігтями в обмілену хоче затриматись об цей порох, спирається на лікті, щоб витертися з цього м'якого футляра. Нестямно ридає. Пісок підіймається вище. Пісок сягає йому до плечей. Пісок укрив йому шию. Тепер видно саме обличчя. Рот розкривається крикнути, його забиває піском, мовчання. Очі ще дивляться, пісок укриває і їх, пітьма. Потім зникає лоб. Над піском має ще трохи волосся. Вистромлюється рука, пробиваючи в піску дірку, ворушиться, махає і зникає. Жахливе зникання людини. Іноді в пісок угрузає вершник з конем, іноді візник з під водою. Зернистий пісок поглинає все. Це потопання тільки не в воді. Тут людина потопає в землі, просякнений океаном суходіл стає пасткою, він вапить як рівнина і розкривається, як хвиля, безодня, зрадниця по своєму. Така трагічна пригода. Завжди можливо на тому чи іншому морському березі, тридцять років тому була можливою і в стічних трубах Парижа перед тим як в 1833 році в них розпочали серйозні роботи, підземні шляхи Парижа іноді раптом осідали в деяких місцях вода просочувалася в нижні шари ґрунту, особливо в пухкий, підлога із кам'яних плит, як у давніх трубах. Із вапнякової селітри на бетоні, як у нових галереях, не мавши точки опори, давала зморшку. Зморшка в долівці такого роду завжди розколена, а розколена це обвал. Підлога на певній площі ламалася таке провалля це зяяння прірви грязі на спеціальній мові звалося Фонтіс. Що таке фонтіс? Це сипкий пісок морського берега. Який раптом зустрічаєш у підземеллі? Це обмілена гори Сен Мішель в Стічній трубі. Просякнений водою ґрунт, не наче розтоплюється, всі молекули його повисли в рідкому середовищі. Це не земля і не вода. Глибина іноді буває дуже велика, немає нічого страшнішого за таку зустріч. Коли там більше води, смерть настає швидко це потопання. Коли більше землі помирають повільно, це вгрузання. Чи уявляєте ви собі таку смерть? Якщо жахливо вгрузати на морські обмілені, то що ж воно буває в Клоаці? Замість свіжого повітря, ясного світла, білого дня, чистого обрію, гамору життя, цих вільних хмар, теж повних життям, цих човнів удалені, цієї надії усіх видів? Можливих перехожих, допомоги, можливо, й в останню хвилину, замість усього цього глухота, сліпота, чорне склепіння, готова вже могила, смерть у бруді під гробовою кришкою, повільне захлинання нечистотами, кам'яний ящик, де задушення випускає в грязюці свої пазурі і хапає вас за горло, хрипіння в смороті, мул замість обмілини. Сірководень замість урагану, нечистоти замість океану, і ви кличете, скрегочете зубами, зриваєтесь, пручаєтесь, конаєте, а над вашою головою величезне місто, який не знає про це, що то за невимовний жах померти таким способом. Іноді смерть викупає свою жорстокість деякою страшною величністю. На вогнищі. Під час катастрофи на морі можна бути великим, в полум'ї і в морській піні можлива велична поза. Падаючи в безодню, люди преображаються тут нічого подібного смерть брудна, умираєш ганепно. останні зорові враження огидні, грязь синонім неславий це дрібне, бридке, підле. Померти в бочці мальвазії як ларанс ще нічого, а померти в ямі з гноєм як ескобло жахливо, борсатися в ній гидко, агонізуючи тут місяць грязь тут досить темно, що було, як у пеклі, і достатньо брудно, що було, як у багнищі. Помираючи, людина не знає, стане вона незабаром тінню чи жабою. Могила скрізь зловісна. Тут вона гидка. Глибина таких фонтіс, розміри їх і густість бували різні, залежно від більш чи менш кепської якості підґрунтя. Іноді вони мали 3-4 фути заглибшки, іноді 8-10. іноді дна їх не знаходили. Подекуди мул був майже твердим, подекуди майже рідкий. У фонтіс люмєр людина зникала б цілий день. Трясовина Феліппо поглинула б її за п'ять хвилин мул, залежно від своєї густості, витримує більшу чи меншу вагу дитина врятується там, де загине дорослий. Перше правило для порятунку звільнитися від усіх важких речей. Кожен, хто працював у стічних трубах, насамперед кидав геть свою торбу з інструментами, свою корзину або ящик з вапном. Як тільки відчував, що ґрунт під ним піддається, причини з'явлення фонтіс бували різні то пухкість ґрунту, то обвал десь у глибині поза досяжністю людини, то страшні зливи влітку, то постійні відлиги взимку, то безперестанні дрібні дощі. Іноді вага близьких будинків так тиснула на піщаний або мергалистий ґрунт, що викривляла склепіння підземних галерей. А під таким руїнницьким тиском з тріском репалась, бувало, і підлога. Маса Пантеону сто років тому знищила таким чином частину печер у горі Сен-Женев'єв. Коли стічний канал завалювався під тиском будинків, то іноді зруйнування його позначилося на вулиці на горі, на бруці з'явилась розколена між кругляків у формі зубців пили, розколена ця. З вивчастою лінією тягнулися над усім тріснутим склепінням, отож пошкодження стало видимим, і полагодити його могли швидко. Але іноді так траплялося, що внутрішні пошкодження не прорізалися, і їх не можна було помітити зовні. Тоді горе тим, хто обслуговував стічні труби. Війшовши без застережливих заходів до роздавленого каналу, вони могли загинути там. Старовинні реєстри згадують про кількох робітників землекопів, що знайшли смерть у Фонтіс, наведено в них чимало імен і, між іншим, каналізаційного робітника Блеза Путрена, що загруз в обовалі під вулицею Карем Пренант. Цей Блез Путрен був братом Нікола Путрена, останнього робокопа на кладовищі, яке мало назву Осуарія Невинних, закритому в 1785 році. Серед цих жертв був і щойно згаданий нами юний чарівний Віконт де Скубло, один з героїв облоги Леріди, коли на штурм ішли в шовкових панчохах із оркестром Скрипалів на чолі. Ескубло, якого застали якось уночі у кузини герцогині де Сороді, потонув у трясовині стічного каналу Ботрейлі, куди він сховався, щоб уникнути зустрічі з герцогом. Коли про таку його смерть розповіли герцогині де Сороді, вона попросила подати їй флакон з нюхальною сіллю і, нюхаючи її, не мала часу заплакати. У подібних випадках не витримує жодне кохання його задушить клака. Геро відмовилась би помити труп леандра, тізба, побачивши в такому становищі пряма, затулила б собі носа і сказала би Фу. Розділ шостий. Фонтіс. Жан Вальжан потрапив в один з таких Фонтіс. Подібні обвали часто траплялися тоді під Єлисейськими полями, де надзвичайно нетвердий ґрунт перешкоджає проводити гідравлічні роботи і де підземні спорудження через це дуже неміцні. Ця нетвердість більша навіть за нестійкість пісків кварталу Сен Жорж. Перемогти яку спромоглися тільки бутом на бетонній основі і глинистих, насичених газом шарів кварталу мучеників, таких рідких, що прохід під галереєю мучеників можна було зробити лише на чавунній трубі. Коли, в 1836 році старі стічні труби з каменю в передмісті Сен Оноре, де ми бачимо тепер заблудлого Жана Вальжана, перебудовували то сипкий пісок, який становить підґрунтя єлисейських полів аж до самої сени, утруднював роботи так, що вони тривали цілих шість місяців, а це викликало велике невдоволення всіх прибережних мешканців і особливо тих, хто мав свої особняки та екіпажі. Роботи були не лише важкі, а й небезпечні. Правда, тоді чотири з половиною місяці падав дощ, і сена тричі виходила з берегів. Фонтіс, який зустрів Жан Вальжан, виник у наслідок зливи напередодні, погано підтримувана глибинним сипким піском підлога з кам'яних плит осіла і дала доступ дощовій воді, а це просочування спричинилось до оповалу плити, відірвавшись, опустилися в мул, на якій протяжності неможливо сказати тут було темніше, ніж в будь-якому іншому місці то було провалля. З гряз'ю у темній печері. Жан Вальжан відчув, як підлога вислизнула з під його ніг. Він ступив у ту грязь. На поверхні її була вода, а внизу мул. Але треба було пройти за всяку ціну повертатися назад неможливо. Маріус конав. Жан Вальжан був знесилений. Та й куди його йти? Жан Вальжан пішов уперед. Правда, і трясовина спочатку здавалася неглибокою. але що далі, то ноги його вгрузали ще більше. Незабаром мул доходив йому до литок, а вода вище колін. Він ішов уперед, тримаючи Маріуса якомога вище над водою. Тепер мул сягав йому до колін, а вода до поперечка. Відступати Жан Вальжан уже не міг він загрузав чимраз більше. Цей мул досить густий, щоб витримати вагу однієї людини, очевидно, не міг витримати Маріуса і Жана Вальжана. Може, вони урятувалися б, якби йшли нарізно. Жан Вальжан, проте просувався вперед, несучи вмираючого, який, можливо, був уже трупом. Вода сягала йому під пахви, він почував, що потопає, він уже ледве рухався в глибокій твані. Густість її, будучи підтримкою, була водночас і перешкодою він усе вище й вище підіймав Маріуса і, неймовірно напружуючи сили, ішов уперед. Але він вгрузав дедалі більше. Тепер, над водою, була тільки його голова та руки, що підтримували Маріуса. На одній старовинній картині, що зображує потоп, змальована матір, яка тримає так свою дитину. Він занурився ще глибше і відкинув назад голову, щоб не захлинутись і мати змогу дихати. Той, хто побачив би тепер його у цій пітьмі, подумав би що перед ним маска, яка пливе у темному потоці. Жан Вальжан невиразно бачив над собою пониклу голову і мертвотно бліде обличчя Маріуса. Він зробив ще одне відчайдушне зусилля, і його нога натрапила на щось тверде. Точка опори то було вчасно, він випростався, напружив усі м'язи і з якоюсь люттю сперся на цю точку, йому здалося, ніби він став на перший східець сходів, що ведуть до життя. Ця точка опори, яку він у Твані знайшов у найскрутніший момент, була початком другого схилу підлоги, що, не зламавшися, опустилася під воду і прогнулася. Немов суцільна дошка. Добре споруджене брукування утворює такий пружний вигін. Цей уламок підлоги, частково занурений у воду, але міцний, був справжніми сходами, і стоячи на них, жан Вальжан був урятований. Він піднявся по цій похилій площі і добрався до протилежного боку трясовини. Виходячи з води, він спіткнувся на камінь і впав на одне коліно. Йому здавалося, що це так і повинно бути, і деякий час він залишався в такому положенні, душею розмовляючи з Богом. Коли він випростався, тремтячи від холоду, смердючий, зігнутий під вагою тіла вмираючого, то по ньому текли струмки брудної води, але душу його осявало якесь дивне світло.